Смертельне вогнепальне поранення. В одному із полтавських пунктів прийому металобрухту працівник отримав два постріли в голову. Вони виявились несумісними з життям. Правоохоронці встановили, того дня до пункту прийому металобрухту зайшов 70-річний чоловік. Між ним та 36-річним керівником виник конфлікт. Закінчилося все тим, що пенсіонер дістав з запаска пістолет із глушником та вистрілив у директора пункту прийому металу. Підозрюваного у вбивстві поліцейські затримали за місцем проживання. В ході затримання даного чоловіка він вистрибнув з другого поверху місця свого мешкання, однак втекти йому не вдалося, бо поряд були працівники поліції. Під час спілкування з підозрюваним встановлено, що зброю він викинув в одну з річок на території міста Полтави та найближчим часом планував покинути територію України, виїхавши до Російської Федерації.